прямому ефірі ви дивитеся новини. У студії працює ведуча Андріана Курта. Доброго ранку. Закарпатська ОДА має сьогодні оприлюднити позицію щодо формули Штайнмаєра. Про це повідомили заступник голови облдержадміністрації Іван Дуран та голова облради Михайло Рівіс. Ми, як мінімум, маємо учасникам акції розшифрувати чи пояснити позицію держави, позицію Закарпатської облдержадміністрації щодо підписання угод, які були вчора підписані президентом України. Однозначно, це має бути висловлено на сайті, і ми нам постараємося зробити прес-конференцію за участі губернатора, але це буде тільки з понеділка. Якщо це буде видно, що йде здача територіальної цілісності суверенітету України, тоді я буду особисто ініціювати позачергову сесію обласної ради із зверненням до президента України, Міністерства закордонних справ і Міністерства оборони. Нагадую, вчора об 11-й годині на площі Народній в Ужгороді учасники протесту проти формули Штайнмаєра підготували звернення до голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка та очільника облради Михайла Рівіса. До обласної державної адміністрації прийшли представники політичних партій «Свобода» та «Національний корпус». Нам би хотілося отримати роз'яснення від безпосереднього представника президента тут в області, від голови адміністрації щодо ситуації, яка склалась довкола так званої формули Штайнмаєра, щоб він роз'яснив, який конкретно документ був підписаний, оскільки незрозумілося викликає якісь хвилювання в суспільстві. Також ми хочемо звернутися до голови обласної ради, до Рівіса, аби він запропонував на наступній сесії проголосувати звернення до президента України, Кабінету міністрів Верховної Ради щодо того, аби вони не допустили здачі національних інтересів. Нагадую, 1 жовтня представник України в тристоронній контактній групі Леонід Кучма підписав у Мінську формулу Штайнмаєра. Згодом про те, що Україна погодила цей текст, повідомив президент Володимир Зеленський. Пояснити свої дії щодо ухвалення цієї формули главу нашої держави закликали представники кількох фракцій Верховної Ради. Європейська солідарність виступила проти підписання документа, а Батьківщина запропонувала допомогти Зеленському. Підтримала рішення Зеленського і опозиційна платформа «За життя». Вчора ввечері на Майдані Незалежності відбулася акція «Ні капітуляції». Люди почали збиратися о 19-й. За інформацією моїх колег із Суспільного, мітингарі вважають, що проведення місцевих виборів на тимчасово окупованих територіях – це капітуляція України перед агресором. Після Майдану учасники перемістилися до Офісу президента. Вони вимагали не визнавати будь-яких виборів на непідконтрольній частині держави, відмовитися від запровадження особливого статусу Донбасу, що, на їхню думку, обмежує суверенітет держави, а також виступили проти амністії бойовиків, які воювали проти України. Вночі акція завершилася. Штрафувати водіїв авто з іноземною реєстрацією не будуть, доки Верховна Рада не ухвалить новий закон про розмитнення таких машин. Про це сказав прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Ми сьогодні прийняли рішення, що до моменту, поки ми не знайдемо адекватне рішення, як вийти з цієї ситуації, надаємо розпорядження органам поліції не застосовувати до них штрафні санкції, для того, щоб не виникати якихось зайвих конфліктів. Нагадую, 2 жовтня в урядовому кварталі в Києві мітингували власники автомобілів із євро-номерами. Вони з'їхалися з різних міст України, розповів голова громадської організації «Автоєвросила» Олег Ярошевич. Відтермінування штрафів ми добилися всього на 90 днів. Для того, щоб нормальний закон розробити, протягнути його через комітети, занести під купол Верховної Ради, це має зайняти якийсь час. Більшого відтермінування ми чекати не хочемо, ми хочемо просто нормальний закон для того, щоб ми могли розмитнити, стати власниками своїх автомобілів і, в принципі, закінчити еру євро-номерів. Цим завершуємо. Наступний випуск менше, ніж за півгодини. Не перемикайте.